Ракетний удар та артилерійські обстріли по громадах Миколаївщини. Майже рік не виходить на зв'язок. Жителька Миколаєва шукає сина військовослужбовця. Деталі у випуску. Протягом 2 січня російські війська вчергове атакували Миколаївщину. Регіон зазнав артилерійських обстрілів та ракетного удару. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація в Телеграм. О 18.11 2 січня армія Російської Федерації завдала ракетного удару по Снігурівській громаді. За попередньою інформацією, ракета впала за межами населених пунктів. Крім того, протягом 2 січня російські військові 8 разів здійснювали артилерійські обстріли населених пунктів Куцурубської громади. Загиблих та поранених немає, йдеться у повідомленні ОВА. До координаційного штабу звернулась Карина, дружина військовополоненого. Говорить, більше року її чоловік у полоні ворога. Інформації небагато. Мій чоловік, захисник Маріуполя, потрапив до полону в місті Маріуполь. Дізналася з інтернет-ресурсів, а саме було розміщено відео на YouTube-каналі. Інформації майже рік у мене оновленої немає. Дізнаємося інформацію я і також рідні військовополонених з... Дізнаємося інформацію зі слів звільнених із полону, або ж це з інтернет-ресурсів. Росія виставляє на YouTube-каналах або в Telegram-каналах інформацію. Більшість інформації такої дізнаємося ось так. З боку Росії Карина неодноразово отримувала повідомлення про чоловіка. Утім, говорить, усе передає в координаційний штаб та до органів державної влади. Задля безпеки свого чоловіка я не розміщую цю інформацію в різних месенджерах. Це все приховано. Я надаю цю інформацію до органів державної влади, а також міжнародних організацій, які безпосередньо займаються питанням військовополонених. З початку 2024 року в соціальних мережах російська сторона масово поширює ІПСО, спрямоване на членів родин військовополонених, розповідає Аркадій Дабагян, начальник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Зовні це схоже на те, щоб запропонувати родині можливість контакту з її там, рідним. Та, тобто на певних умовах. Але під час такого спілкування часто-густо питання, які задаються, вони переходять з боку, ну скажімо так, з боку розповіді про те, в якому зараз стані знаходиться там людина. Да? Тобто іноді вони кажуть, що мають таку інформацію, чи мають доступ до цієї людини. Воно переходить в бік того, де працюють рідні тут, які вони обіймають посади, де знаходяться найближчі військові від цього міста. На 2024 рік в координаційному штабі планують розширити програму психологічної підтримки членів родин військовополонених, говорить Аркадій Дабагян. Головним планом нашим на цей рік – це звільнити якомога більше наших військовополонених та цивільних заручників, які наразі знаходяться не під нашим контролем. На цей рік в нас заплановано збільшення роботи нашої психологічної групи, збільшення обсягу робіт, які пов'язані з дітьми військовополонених та безвісти зниклих осіб. Також ми плануємо в цьому році сформувати таку потужну систему співпраці з громадськими об'єднаннями, якими ми співпрацюємо зараз розрізнено, хочемо зібрати їх в одну велику раду. З 1 січня 2024 року до координаційного штабу звернулось близько 50 людей, членів родин військовополонених, розповів Аркадій Дабеган. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Протягом 2023 року управлінням соціального захисту населення було виплачено понад 300 мільйонів гривень бюджетної допомоги людям, які потрапили у складні життєві обставини. Малозабезпеченим сім'ям, людям з інвалідністю тощо. Про це під час брифінгу розповів начальник Миколаївської районної військової адміністрації Максим Кашуба. Наприклад, по програмі «Соціальний захист дітей та сім'ї» у минулому 2023 році було всього охвачено допомогами 4171 особа і виплачено на загальну суму більше, ніж 115 мільйонів гривень. Соціальний захист громадян, які потрапили у складні життєві обставини, ну, сюди входять і чорнобильці, наприклад, одноразова матеріальна допомога особам, які постраждали від торгу людьми і все таке інше, це 113 мільйонів 623 тисячі. Як бачите, цифри дуже великі. На підтримку малозабезпечених сімей, це 1298 осіб.
77 мільйонів 504 тисячі. На соціальний захист осіб з інвалідністю 320 тисяч. Юрій з дитинства був спокійною та урівноваженою дитиною. Мріяв отримати посвідчення водія та придбати власне авто, розповідає мама хлопця. У вільний час любить ремонтувати мотори та інші автозапчастини. Закінчив строкову службу. Влітку 22-го року мобілізувався в десантно-штурмові війська. Проходив строкову службу, він 7 декабря повернувся додому перед самим Новим годом. І так вийшло, що в февралі почалася війна. Ну, призвався він, звісно, не з самого початку, 29 августа. З 29 августа. Наталя говорить, востаннє Юрій виходив на зв'язок 17 лютого 2023 року. Зник на Бахмутському напрямку разом з трьома побратимами. Відтоді жодної інформації про них немає. Псевдочоловіка – Ластівка, адже на шиї має відповідне татуювання, розповідає матір. 17 февраля він мені прислав голосову. Прислав голосову і сказав, що все нормально, все в порядку. Ми доїжджаємо, приїду, отпишусь, дзвонюсь. Я йому тоді потім написала, кажу, ну, добрий вечір, ну, спокійної ночі, добре утро, написала, 18-го, виходить. Чого ти не відписався, не дзвонився, 18-го вечором так само, 19-го, 20-го, вже потім 21-го я подзвонила рідним і сказала, я буду виставляти його в інтернет. Ми ж тоді не знали, що цього робити не можна. Наталя пригадує, на відеозв'язок син виходив 15 грудня 2022 року. Питав про молодшого брата Єгора та про самопочуття мами. Жінка говорить, жодних деталей щодо його служби не знала. Він мені нічого не розказував. Я його навіть, я ж кажу, що в мене навіть немає ні побратимів, номерів, ні взагалі. Як він мені казав, для чого вони тобі треба? Буде все добре, буде все гаразд. Не переживай, буде все нормально. У Юрія була дівчина, з якою він до моменту зникнення був разом 1 рік. Мати Наталя пригадує, під час останньої розмови син розповідав про кохану, яка також чекає на Юру. Як ми виходили на відеозв'язь з ним, він мені каже, я тобі пришлю фотографію, подивися, подобається тобі. Я йому кажу, ну мені жити з нею. Це тобі жити з нею, те саме. Я кажу, що за дівчина? Він каже, ну подивись, яка в тебе буде невістка. Надіємося, що живий і дочекаємося його додому. Наталя розповідає, 10 грудня 2023 року вперше долучилася до мирної акції нагадування у Києві. Жодної інформації про перебування сина немає, проте вірить, що він живий. Сильно багато наших хлопців безвісті зникших і в полоні. То... Я ніколи не думала, що так багато, дійсно, що я перший раз це була, звісно, на такому великому мітингу, то для мене це був, звісно, шок. Я ніколи не думала, що стільки наших хлопців пропало. Наталя каже, зверталася до координаційного штабу та до Товариства Червоного Хреста. Результати ДНК тричі не збігалися. Це просто, як ото знаєте, надіжда вмирає останній. Надіємося до останнього. Це значить вже все. Це 100%. Будемо вірити до останнього, що він живий. Юлія Голокос, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.